Як почуватись у повній безпеці? Певна річ з Переніо. Центр керування – це, так би мовити, мозок комплекту безпеки. Він збирає всю інформацію з датчиків і надсилає її вам на смартфон. У додаток Переніо Смарт. Почнемо активацію центру керування. Встановіть додаток Переніо Смарт. Зареєструйтесь в ньому, вкажіть ім'я, пароль, країну проживання та очікуйте на електронного листа. Під'єднайте пристрій до електромережі. Просканіруйте QR-код на інструкції за допомогою смартфона і введіть дані точки Wi-Fi. Задайте ім'я та місце розташування пристрою в додатку. Активуйте інші датчики. Додавайте пристрої в додатку, вказуючи їх розташування. З пристроями від Переніо ваш будинок – безпечна фортеця.